Фунт України та збірної Києва, вихованці Центру бойових мистецтв «Форма Київ», старший тренер майстер спорту Людмила Солоділіна, тренер майстер спорту, президент Федерації УШУ України Микола Мадулевський. Тай Сі Цюань, велика межа. Із глибини віків, від схимника до осу, крізь плин тисячоліч, у наші дні прийшла. І сьогодні, на зорі, поволі сходу сонця, мільйони на землі. Так починається день. Кулак південний – це сила і міць, атаки тиск, відбір – це внутрішня напруга і тяжке вміння, емоції у рухах втілить, бій у мить. Сьогодні спорт в середньовіччі, зброя стражників і солдат. Меч круглий Дао селянин носив, тілохранитель і будь-який вояк. Та вправно коло креслити клинком і вилучати з леза спів. В усі віки, в усіх народів тільки майстер міг. Поєдинки воїнських мистецтв – це практика УШУ, довільний бій, каскад, прийомів, засобів, кидків, ударів, блоків захисту і рельтів. Це невичерпний арсенал, екзамен, демонстрація атак. Традиції, легенди мають довгий вік, казки про силу, чародійство, про гунг-фу. Мистецтво панних дзенів безліч літ. А про Шендао складно вірші і притчі, байки і казки. Залізна куля, що на мотузку летить. Сьогодні пам'ять про майстрів тисячоліч. Дуелянь для трьох чоловіків – заняття справжніх козаків. Yeah!